Цьогоріч Україна відзначає 33-ю річницю незалежності. Свято символізує гордість за державу та єдність нації. З початком війни ці слова для кожного громадянина несуть неабияке значення. А незалежність не просто слово, а стан, який формувався попри все і виборювався з часів Київської Русі до сьогодення. Історія України – це фактично історія боротьби українського народу за свою державу та здобуття незалежності. Точкою відліку української державності можна вважати другу половину 9 століття, а назва «Україна» вперше прозвучала ще в 1187 році в одному з літописів Київської Русі. Коріння державності в нас історичні, тому що ми виводимо своє коріння з Київської Русі. Київська Русь втратила свою державність там в 12 столітті, але все рівно цей дух до соборності, до державності, він передавався з покоління в покоління. І на зламі епох він періодично виринав. Там Литовську епоху, в 17 столітті це національна визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Але справа в тому, що, на жаль, історично так складалося, що оці вибухи, вони так і не призвели до створення потужної держави. Останні такі були прояви у 20 столітті, це 18-20 роки, коли УНР так і не сформувалася як незалежна держава. Були об'єктивні, суб'єктивні причини, ми не будемо зараз здаватися до історичних ретроспектив, але оцей потяг до державності, він завжди існував. Згадаємо кінець Другої світової війни, це боротьба ООН-УПА, яка велася фактично ще в 50-60-ті роки 20-го століття. І не дивлячись на ті тортури, які зазнавав наш народ, на ті утиски, на ту політику русифікації, денаціоналізації, оця потяг до самоідентифікації українського народу, він завжди був присутній в нашому народі. 24 серпня 1991 року було проголошено Акт Незалежності України. На підтримку прийнятого владою рішення був проведений всеукраїнський референдум. А вже 1 грудня кілька мільйонів українців вийшли на площі своїх міст, щоб засвідчити правомірність прийнятого акту і проголосити себе вільним незалежним народом. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Добре пам'ятають свої емоції у той найперший день незалежності українці старшого покоління. В перший день незалежності відчуття, зразу пригадую, знаєте, як подих свіжого повітря, як ніби ти розправив крила, як ніби почуття незалежності от в сенсі такому широкому торкнулося тебе. Ти персонально, я себе персонально відчула тоді незалежною. Це дійсно було дуже яскраво, дуже феєрично, я би сказала, тому що це було рішення доленосне для долі України, і з того початку почався ніби новий відлік нашої історії. Пам'ятаю яскраві спогади. Той День Незалежності навіть не вірилось, що він відбувається. Дуже довго чекали. Хотіли, як казати, осознати оцю от відповідальність і то таке задоволення в тому, що ми могли відчувати, що Україна щось значить в нашому житті і що з нами рахуються другі. У нас було свято, у нас було таке, люди були
такі піднятий настрій людей був. Ну як, незалежність – це незалежність, це від усіх незалежність. Вважалося, що ми будемо сама багатша країна, що ми можемо, ми зробимо, Україна повинна бути квітуча і кругом переможна. Коли Радянський Союз почав тріщати по всіх швах, згадаємо то період ДКНС, коли це ГКЧП на російській мові, коли було зрозуміло, що імперія розвалюється, Україна проголосила свою незалежність. Це, напевно, найбільше свято нашого народу, тому що воно є вінцем. Особливо гостро воля до незалежності відчувається зараз, у часи, коли від рашистської навали потерпає увесь український народ. Про те, як важко виборюється свобода, добре знають наші військові. Незалежність нам дається тяжкою ціною, ціною людських життів, ціною тяжкого труда і тяжкої праці на сході. Незалежність, ну, перш за все, це от мирне небо над головою. Це можливість моїх дітей жити вільно і нічого не боятися. Вітаю всіх із Днем Незалежності. Хоча й ми розуміємо, що сьогодні казати про День Незалежності важко, тому що якраз оця війна, яка триває сьогодні, вона триває за нашу незалежність. Сьогодні ми відстоюємо право говорити українською мовою, мати свою державу, мати свою церкву, мати свою хорошу, надійну армію. І сьогодні ми доводимо те, що ми достойні бути незалежною Україною. На формування незалежності України неабияк вплинув літературний процес. Валуєвський циркуляр, розстріляне відродження, репресії письменників, заборона української мови – ніщо не могло зупинити формування самоідентифікації нашого народу. Незалежність України виборювалася ще з давніх років. І всі ці процеси літературні, історичні, вони є записані в наших книгах. А книги мають велику цінність, мають історичну таку місію вивчати, пам'ятати про своє і наслідувати майбутнім поколінням. Важливість незалежності усвідомлюють сьогодні українці. Вони наголошують, наразі свобода дістається ціною життя, потом і кров'ю наших воїнів. Це невимовний біль. Однак гордість за наш народ тільки зростає. Ми вистоїмо, виборемо і неодмінно переможемо. День Незалежності ми святкуємо вже дуже давно, але мені здається, коли почалась війна, то це відбулася трансформація всього суспільства. І ми більш глибоко стали відчувати, що от буквально зараз кров'ю наші хлопці і дівчата виборюють нашу незалежність. Але ми тут, в тилу, кожен на своєму місці робимо те, що можемо, якомога краще. І наближаємо нашу перемогу і формуємо нашу незалежність. Слава Україні! Це моя держава, моя країна. Не розумію людей, які виїжджають, тікають, коли треба боротися за нашу незалежність, для того, щоб наші діти в будучому не стикалися із такою війною. День Незалежності важливий для нас тим, що ми показуємо свою незалежність, незламність нашого народу. Також ми показуємо свою любов та щирість до наших людей та нашої України. Слава Україні! З Днем Незалежності, Україно! З Днем Свободи, наша люба держава! Зі святом, наш сильний, незламний народе!